подивимося, як це буде вдаватися у обох команд. І давайте знайомитися зі стартовим складом команди СМ-25 «Семиполки». Усак скидає на Поживіла, Поживіл. І як же зараз розкатали «Семиполка»? 1-0 стає рахунок. Кондрашин Володимир. Усак скидає на Поживіла, Поживіл. Патан, можна би видавати на Олексія, вже таким чином перехоплення «Семиполок», Загора грає на Іванюка, Іванюк на Загору, можна подвоїти рахунок. І так і відбувається, 2-0 стає рахунок на користь команди СМ-25 «Семиполки». Патан, можна би видавати на Олексія, вже таким чином перехоплення «Семиполок», Загора грає на Іванюка, Іванюк на Загору. Якби зараз залетів, було б дуже круто, тому що хороша комбінація пройшла. Загородній вбирає двох партнерів і просто вкочує в хороші ворота. Неймовірний гол зараз від Загороднього. Він все зробив зараз просто на неймовірній швидкості і так. Якби зараз залетів, було б дуже круто, тому що хороша комбінація пройшла. Загородній. Отже, перший тайм у нас підходить до завершення. 3-0 на користь «Семиполок». 2 секунди, потрібно пробивати. Пробиває і що там? Забиває. Разом з сиреною рахунок стає 0-4. Отже, перший тайм у нас підходить до завершення. 3-0 на користь «Семиполок». 2 секунди. І рахунок стає 4-1. Новіков Вадим забиває. Красень. Сергій розігрує. Іванюк пробиває. Забивають. І там можна на Новікова вкидати. Новіков! Пробиває, ще один гол, залітає! 2-4 стає рахунок. Сергій розігрує. Іванюк пробиває. Не забувають, і там можна на Новікова вкидати. Перехоплення, момент біля воріт. СМ-25 і середа забиває третій м'яч. 3-4 стає. Удар від Кадирова і м'яч Сіті. 5-3 стає рахунок. Завгородній. Удар і забиває Завгородній Максим. Рахунок стає 6-3 на користь «Семиполок». Завгородній. І 7-3 стає рахунок. Поживіл Сергій забиває. І «Семиполки».
Середа. І зараз вихід 2-1 на воротах команди Семиповок. Передача. І забиває таки команда Деснянець. 4-7 стає рахунок. Середа, Олександр. Середа. І зараз вихід 2-1 на воротах команди Семиповок. Передача. І забиває. І рахунок стає. Помагає в цій грі. І забиває Деснянець. 5-8 стає. Помагає в цій грі. Зона удару, отже Кондрашин проти Запорозького. Пробиває і вище воріт.